Перевіряли директори районних і міських організацій ЦУ з пневматичних пістолетів Макарова в стрілецькому тирі Ярмолинецької районної організації. Змагатися в стрільбі з іншої зброї представники товариств сприяння обороні України не можуть, каже голова обласної організації Петро Шубін. Опломбовані наші всі кімнати для зберігання зброї. Колись десь хтось викопав, що нема в нас наказів Міністерства внутрішніх справ. І тому зараз рішаються в верхах ці питання, щоб ми опять відкрили ці кімнати. Зі слів Петра Шубіна, малокаліберних гвинтівок наразі в товариствах ЦУ нараховується 36. Чи дозволять Міністерство МВС знову нею користуватися, поки невідомо. Учасники цих змагань зі стрільби з пневматичних пістолетів вправо виконували одну. Стріляли в нерухому мішень з відстані 10 метрів. Три постріли пристрілочні, 5 залікових. Перш ніж когось вчити, треба самому вміти. І ми, як організатор цього заходу, вирішив організувати такі змагання, щоб показати, що директора також щось вміють. Це дуже цікаво і навіть корисно для кожного з нас. Найкращі результати – 30 очок у директора Дунаєвецького ЦОУ. На 5 менше настріляв Михайло Кирилюк з Летичева. Третє місце за влучністю показав хмельничанин Петро Янюк. Учасник Хмельницького Олександр Пахарук каже, востаннє стріляв у тирі 3 роки тому із пістолету Макарова радянського зразка. Директор ЦОУ, не тільки директор ЦОУ повинен вміти стріляти, а ті працівники, які навіть працюють в ЦОУ, то вони повинні вміти стріляти. Змагання проводили в Ярмолинцях, де є достатньо зброї для такої кількості учасників. Її купили за гроші районної організації ЦОУ для молодіжного військово-патріотичного клубу, каже його керівник Федір Пронак. Взяли ми ще 2 пістолети пневматичних, 4 пістолети стартових, взяли автомат пневматичний і гвинтівку снайперську теж вже тут вже взяли. І плюс ще 10 автоматів стрільбойних. Усю цю зброю, каже Федір Пронак, використовують для тренувань. Зараз ви бачите результат 3-тижневої літньої підготовки вихованців молодіжної Січі Ярмолинеччини. Це рукопашний бій зі зброєю та без неї, визволення від озброєного нападника та захоплення озброєного терориста. Юнаки і дівчата використовують світлошумові гранати, димові шашки та стріляють холостими набоями. Ми дуже загорілися бажанням, коли Федір Анатолійович сказав, що можна отаке провернути. Ми захотіли. Ну і от всі, що захотіли, от ви їх бачите. Світлана Поробок, Володимир Заянчуковський. Новини.